Сі Цзіньпінь готується взяти участь у саміті БРІКС, який відбудеться наступного тижня. Як пише Bloomberg, китайський лідер має намір посилити позиції Пекіна у клубі, до якого окрім Китаю входять Бразилія, Росія, Індія та Південна Африка. Які плани на цей саміт покладає Москва, досліджував Сергій Шепель. Лідери країн БРІКС – Бразилії, Росії, Індії, Китаю та Південної Африки, на долю яких припадає чверть світової економіки, наступного тижня зберуться на 15-й саміт у південноафриканському Йоханнесбурзі. Як пише Reuters, учасники обговорять можливості перетворення клубу цих п'ятьох країн на геополітичну силу, здатну кинути виклик країнам G7 і всьому Заходу. Володимир Путін – єдиний, хто не прилетить до Йоханнесбургу. Там йому загрожує арешт за ордером Міжнародного кримінального суду. За Римським статутом Південно-Африканська Республіка визнає юрисдикцію МКС. Тому російський президент братиме участь у Заході відеозв'язком. Західні лідери вже відмітили – відсутність Путіна на саміті БРІКС демонструє силу міжнародного права. Це показує, що міжнародне кримінальне право є ефективним інструментом. Ті, хто серйозно порушує міжнародне право, не можуть подорожувати світом, як раніше. Близько 40 країн глобального півдня зацікавлені приєднатися до саміту. Серед них – Саудівська Аравія та Єгипет. За даними Bloomberg, однією з тем буде розширення клубу. Китай за рахунок нових членів планує перетворити БРІКС на антизахідну коаліцію. Однак проти такого розширення виступає Бразилія, яка уникає конфлікту зі США та ЄС. А от Індія пропонує розробити чіткі правила для вступу інших держав. В цьому процесі Делі орієнтується на демократії, такі як Аргентина і Нігерія. Через всі ці розбіжності, зазначає видання, напруги на саміті не уникнути. Пауло Пімента до асесор-шефі та асесорії спеціал до президенція та Республіка. Єдине, що об'єднує БРІКС, наголошує Reuters, це скептицизм щодо світового порядку, який нібито служить інтересам США та їх союзників. В економічному ж плані це системи, які функціонують по-різному. У липні створений країнами БРІКС новий банк розвитку відмовився від нових проєктів УРФ через санкції проти Кремля. У відповідь п'ятірка почала планувати створення спільної валюти. Колишній аналітик банку Goldman Sachs Джим О'Ніл, автор абревіатури БРІКС, скептично оцінив шанси створити альтернативу долару або євро. Країни БРІКС ніколи нічого не досягли з моменту їхньої першої зустрічі. Вони збираються створити центральний банк БРІКС? Це просто смішно. Саміт БРІКС відбуватиметься на тлі війни, яку проти України веде Росія, одна із засновниць клубу. Москва шукає підтримки у країн Африки, аби обійти західні санкції, наголошує співробітниця Вільного університету Берліна Єва Домбровська. Водночас РФ планомірно знищує українську портову інфраструктуру і навмисно створила зернову кризу, від якої потерпають африканські країни. Тому розмов про припинення війни в Україні на саміті не уникнути. Звичайно, вони говоритимуть про війну і спроби її закінчити. Країни Африки, в тому числі Південно-Африканська Республіка, дуже зацікавлені в тому, аби війна закінчилася. Вони потерпають через економічні наслідки цієї війни. Насправді країни БРІКС разом мають потужний потенціал, аби скласти конкуренцію Заходу, вважає Єва Домбровська. Водночас між членами п'ятірки є серйозні розбіжності. Індія, Бразилія і ПАР давно співпрацюють у форматі трикутника. Тому навряд чи саміт в Йоханнесбурзі стане для всього клубу успішним. Російська Федерація Китай, з одного боку, це авторитарні режими. А Південна Африка, Бразилія і Індія – демократія. Це неоднорідний блок. Бразилія, Індія і Південна Африка зустрічалися окремо. У Йоханнесбурзі йдуть останні приготування до майбутнього саміту. Він триватиме з 22 по 24 серпня. А 18 серпня запланована зустріч представників енергетичних кіл учасників БРІКС, які планують вкласти інвестиції в енергетичну систему ПАР. Сергій Шепель, телеканал «Рада». Загальнонаціональний марафон «Єдині новини».